Привіт, друзі! Крінч, новини, цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. У російській тюмені 14 17 річних школярів навчили стріляти з бойової зброї, керувати дронами та штурмувати будівлі у скрепостній Російській Федерації, що зазнає величезних втрат у так званій спецоперації в Україні, вирішили відібрати дитинство у школярів замість занять, які підходять їх віку, задіяти у підготовці до непотрібної та страшної війни з сусідньою країною. Так у тюмені хлопчики від дівчаток від 14 до 17 змушують стріляти, керувати БПЛА, а також штурмувати будівлі. Передає телеграм Астра кульмінаційним моментом є стрільба зі справжньої бойової зброї пістолетів Лєвідєва, Макарова, а також АК-74. Хваляться адепти зі спортивно-патріотичного центру Воїн, які організували цей зовсім не дитячий та абсурдний захід. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Росмас медіа пишуть, що цей тренінг відвідало того дня близько. 300 школярів. Що тут можна сказати? По суті, роз дітей, зокрема і дівчат, готують до ролі звичайного гарматного м'яса, оскільки у такому віці і у таких умовах отримати високоякісну підготовку практично нереально. Бідних діточок просто орієнтують на те, щоб у недалекому майбутньому ставати вірними та слухняними солдатами Путіна, готовими йти на смерть і вбивства заради його непомірних амбіцій. Раніше в Краснодарі донесли на дітей, які заважають плести маскувальні сітки для так званої спецоперації. Випадок військово-патріоти. Тичного об'юзу дітей стався у російському Краснодарі. Місцевих хлопчаків прогнали з футбольного майданчика, не давши пограти в футбол. Територію спорту окупували прихильниці так званої СВО, які почали плести маск сітки для армії агресора. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.